Щораз на пальчик зменшується ніч, на цівочку повніша росяниця, хоч дихає теплом у хату піч, а Бовдурові завірюха сниться. Щодень на пальчик підростає ряст, і трави, що до неба горіличком, весняно зранку пробивають наст, коту на радість і дзвінким синичкам. На пальчик ближче садові тепло, на пальчик ближче вишенці до цвіту. Лишень на пальчик хай, аби було життя на радість серед цього квіту. На пальчик ближче літній зорепад, на абищицю ближченько до мрії, духм'яний з пальчик вродить виноград, і справдяться усі мої надії.